Барт-десятник, как сам себя называет Семен Слепаков, самый таинственный из резидентов Comedy Club. Я его обожаю, но человек малообщительный, в интервью всячески избегает тем, связанных с его личной жизнью, к сожалению. Да уж, кто же поймет этих загадочных бардов, только шоумане. Справжньою сенсацією став хіт-парад, який днями оприлюднило російське відділення iTunes. Механізм роботи цього онлайн-магазину доволі простий. Платиш 15 рублів, приблизно 40 центів за пісню, і насолоджуєшся улюбленою мелодією. А що може бути переконливішим, аніж голосування грошовими знаками? Так от, за його результатами перше місце у хіт-параді зайняли американці Maroon 5. У потилицю їм дихають репери Gav & Rigos. Третю ж сходинку обійшовши Григорія Лепса, популярного хіп-хопера Noise MC та гурт Мумій Троль, застовпив Семен Слепаков. Ну, ребят, я, кажется, расположил к себе этих снобов. Давайте начинать. Значит, он интереснее. Да, да. Які композиції принесли артистові всенародне визнання? Та що за пісні гостроязикого бородання так і не вийшли в ефір? Дізнайтесь уже за мить. Комедійні серіали, котрі він продюсує, збирають біля екранів величезну кількість глядачів. Його пісні знають на пам'ять мільйони прихильників. А все повернуть назад, назад. І їх натягнуть назад, назад. Може, я возвращаюсь домой в трусах. Ведь браки свершаються на небесах. За всіма ознаками, Семен Сергійович – справжня поп-зірка. Я знаю, як адекватного, умного, талантливого парня. Щоправда, з однією унікальною для шоу-бізнесу особливістю – надзвичайно скромна поп-зірка. Спроби поговорити з артистом, нехай навіть на нейтральну тему, про творчість закінчуються приблизно однаково. Ну, зачем вам це потрібно? Я не люблю все, правда. Тож не дивно, що всю інформацію про Семена, яку публікують у ЗМІ, можна вмістити у декілька рядків. Богатирської зовнішності артист, зріст Сліпакова 197 см, народився у П'ятигорську. За освітою лінгвіст, судячи з концентрації каламбурів у Семенових піснях, вчився він дуже добре. Уже 9 років мешкає у Москві. У 2012-му традиційно, без зайвого галасу, одружився в Італії з красуною юристом Кариною. Роздобути ж хоч якісь інші подробиці від Сліпакова, ну ви здогадуєтеся. Не буду теж об этом говорити. Можна я пройду, пожалуйста? І така таємничість справді заслуговує на повагу. Коли більшість зірок готові на все заради піару, приємно знати, що з цього правила є винятки. Тож прихильникам залишається пізнавати митця через його творчість. Всі пісні, в яких я предстаю в хорошому світі, вони взяті з моєї життя. До речі, на вершину хіт-параду iTunes Семена піднесли не тільки пісні про складнощі міжгендерних відносин. Чисто гіпотетически представь кастрюлю тяжелую, которая теоретически летит тебе прямо в голову. Не тільки композиції про тонкощі проведення вікендів так званого офісного планктону. Кожну п'ятницю я в говно, кожну п'ятницю я в говно, кожну п'ятницю я в говно, но кожний понедельник я огурцом. Неабияке народне визнання Семенові принесли його гостро соціальні композиції. Тут і балада про скромну чарівливість побуту працівників однієї енергетичної компанії. Обіцяю, що буду вести себе скромно, як самий обычный сотрудник Газпрома. Не просто тупо деньгами швыряться, а осторожно, щоб не виділятися. Куплю часи швейцарські золоті. Ну, щоб не виділятися, щоб всі остальні. Тут і гімн комерційним талантам відомого працівника церкви отцю Онуфрію. Помножив масу машин на количество лошадей и к этой сумме прибавив цену ладана и свечей. Он попросил за работу 15 тысяч уе с
сказав, що за меншу суму нельзя освітить сіє. До речі, під час телевізійних виступів Семен цю пісню ніколи не виконував. А от іншу провокаційну композицію під назвою «Пісня російського чиновника» спробував. Путін страшний, очень страшний, я його боюсь. Я почти привык, но каждый раз в штаны мочусь. Я вагонами ворую, как пчела тружусь. И при этом все сильнее Путина боюсь. В ефір пісня так і не вийшла. У жодному з поміж двох альбомів артиста ця композиція не значиться. У тому ж інтернет-магазині її теж немає. Що ж, залишається сподіватися, це не назавжди. І одного дня росіяни матимуть змогу ознайомитися з творчістю Семена у повному обсязі.